Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Говоримо про парламент та громадськість. Гостем нашої студії є народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» Олександр Сугоняко. Пане Олександре, я вітаю вас. Добрий день. Низка реформ, започаткованих, власне, і урядом, і парламентом, без яких Україна не може розвиватися і надалі. І їх проведення, їх реалізація за участі громадськості. На вашу думку, чи єдиним сьогодні є сприйняття реформ як в депутатів, так і в представників громадськості? Ну, непросте питання, пані Наталя. Бо суспільство, пройдя ці випробування і майданами, і тим, що відбувається на Сході, очікує якихось швидких зрушень, швидких змін. Ну, принаймні, можна зрозуміти, бо Майдан стояв заради того, щоб Україна змінилася, система влади змінилася. Абсолютно вірно. І люди загинули за те, щоб система мінялася. І громадянське суспільство очікує швидких змін. Але ж, ну, на жаль, чарівної палички немає. І навіть дитина народжується, виношується 9 місяців. І парламент працює 2 місяці. З 27 листопада ми прийняли присягу. Дуже багато пройдено. Але щось покладається в основу. Ми стоїмо, так би мовити, на початку якихось дійсно системних реформ. Поки що є певні рішення, які можна умовно назвати як першим кроком до реформи. Ну, наприклад, те ж рішення про вивід заробітних плат стані, яке стимулює, скажімо, підприємства підвищувати офіційну заробітну плату. За рахунок цього воно має платити, ну, менший соціальний внесок. І це є, ну, вигідним для підприємців, для керівників підприємств і для працівників. Але це такий перший крок. От. І зараз буде і судова реформа, і, сподіваюся, реформа місцевого самоврядування. От питання децентралізації сьогодні так неоднозначно сприймається у суспільстві. Ви могли би пояснити глядачам більш конкретно, що це означає, оскільки, ну, багато хто із депутатів, з експертів виступають про те, що насамперед постраждають місцеві бюджети, інфраструктура села. Чи це дійсно так? Які є застереження? Як потрібно сьогодні розуміти проведення цієї децентралізації? Пані Наталя, ми маємо зрозуміти одну річ. Без сильного громадянського суспільства не буде сильної держави. Але ж держава має змінюватися. Якщо громадянське суспільство довіряє державі, а держава працює на громадянське суспільство, тоді ми все подолаємо і дійсно змінимо країну. Але має змінюватися і держава, і державне управління, і посадовці. Має бути проведена справжня люстрація. Мають прийти до влади і до важелю керування ті, кому громадянське суспільство, ну, довіряє. Будь-яка реформа без довіри людей до будь-яких кроків, ну, не дасть бажаного результату. Пане Олександре, щоб така довіра сталася, відбулася, суспільство має залучатися до активної роботи, напрацювання відповідних рішень? Що мається на увазі? Суспільство має залучатися свідомо, системно і конструктивно. Бо громадянське суспільство часто використовують, так би мовити, для збуджень, для вирішення якихось кадрових питань, для провокацій, врешті-врешт. От якщо ми А що стосується законодавчої роботи? Наскільки сьогодні громадськість активно приймає участь і ті пропозиції, які пропонують експерти із суспільства, реально можуть бути враховані чи враховані? Громадянське суспільство дуже активне. Дуже активне. Громадянське суспільство дуже чутливо реагує на будь-яку несправедливість, на будь-які, ну, скажімо, неправильні кроки влади з точки зору громадянського суспільства. Але громадянське суспільство має стати, бути не тільки активним, а й конструктивно, ну, свідомим. Ну, от, наприклад, якщо ми кажемо про судову реформу, от про ті проєкти, два проєкти покладено в основу судової реформи. Ні в одному, ні в другому проєкті стратегічних таких фундаментальних змін поки що не закладено. З моєї точки зору, ну, от,
ну навіщо відкривати колесо, якщо воно вже всім світом відкрите? От як становиться суддею юрист або правозахисник на, ну, в розвинутих економічних країнах? Людина, яка пропрацювала десятиріччя на правовій ниві, там, правозахисником, адвокатом, юристом, через 20-25 років, якщо професійне правниче середовище вважає, що ця людина може бути арбітром, тобто це, так би мовити, знаєте, вищий шабель юридичної кар'єри, тоді воно його висує або рекомендує, і там в деяких странах, як в Сполучених Штатах, його обирає вся громада з юристів, професійних юристів, які попрацювали десятиріччями в правничій площині, які мають і досвід професійний, і репутацію, і життєвий досвід, і вважаються найкращими серед юристів. Або обирає громада, або призначається, як в Європі, але оцінку йому дає професійне правниче середовище. Тобто спілка адвокатів, спілки юристів мають давати рекомендацію. Але для того, щоб це відбулося, самі професійні середовища мають бути свідомі. Тому що коли кажемо, от я ж сам адвокат в минулому, коли я колегам кажу, що друзі, чи треба міняти судову систему? Треба. Чи треба міняти судді? Треба. Але ж, вибачте, претензії до судової системи, до корупції, до хабарництва, вони що, хабарі з повітря беруться? По суті, якщо ми говоримо про... Треба, щоб міналось і професійне середовище. Якщо ми говоримо про пересічних українців, ну, елементарно, ми хочемо прийти в суд і відчувати, що суд захищає, власне, насамперед наші інтереси, інтереси пересічного українця. Пані Наталя, важко очікувати від людини, яка тільки закінчила вуз, або за корупційним складовим, або за по зв'язкам стала, отримала мантію і шапочку, не маючи ні професійного досвіду, ні репутації, взагалі не відчуваючи відповідальність. Якщо людина десятиріччями до цього йшла, і їй професійне правниче середовище дало цю рекомендацію, вона, мабуть, буде це вважати, і, мабуть, менше буде спокус, да, на якийсь корупційний... І разом з тим, як ви ставитеся до люстрації суддівської системи? От, наприклад, якщо все ж таки... Ну, як боротися сьогодні з корупцією в судах? Є професіонали справжні, а є професіонали, які просто за рахунок хабарів наживаються на звичайних людях. От як розрізняти справжніх професіоналів, які віддаються своїй справі, і тих суддів, які наживаються? Ну, як викорінити цю корупційну складову? Змінити систему формування цього професійного середовища. Якщо я став суддею в 50 років, пройдя великий життєвий шлях і отримавши довіру, і своїм життєвим досвідом і професійним досвідом довів суспільству, що я можу виконувати цю місію, то, мабуть, вже важко до мене підійти з якимись там пропозиціями, да? Корупційної складової. От. А то якщо... ви вже маєте репутацію, такий суддя вже має репутацію? Людина, яка має репутацію, життєвий досвід, яка має повагу суспільства, ну вона не піде вже на те саме. Тобто треба змінити систему формування і суддівського корпуса, і відповідним чином закласти, ну, більшу міру відповідальності. Якщо суд першої інстанції приймає якесь рішення, апеляційна інстанція відміняє це рішення, і нема аналізу і оцінки цьому, хто допустив, чи це помилка юридична, це, чи щось інше. Треба, щоб були відповідні висновки, треба, щоб була відповідна відповідальність. Не тільки, що, ну, галочки, мінус там, відмінене рішення у суді, а відповідна відповідальність, якщо відміна, або якщо рішення прийнято або з порушенням закону, або є підстави вважати, що є якісь інші впливи корупційного, так би мовити, характеру. Треба, щоб була і більша відповідальність, і треба, щоб формування цього корпуса вищих, скажімо, арбітрів, суддів, суддівського корпуса була змінена, була побудована таким чином, щоб суспільство через професійні об'єднання, правничі об'єднання, могло впливати, давати рекомендації. Але ж для цього, пані Наталя, має, щоб професійне об'єднання було свідоме.
Бо коли я кажу колегам, що не носить хабари, вони кажуть, а треба ж вирішити питання. І судді, і суддійський корпус, і суддійську систему треба міняти, і міняти і професійне об'єднання. І ми ж самі маємо розуміти, що ми самі провокуємо систему на такі от деформації. Ви говорите, що потрібно посилити більше відповідальність за ті чи інші неправомірні дії суддів. От президентський варіант, законопроект про справедливий суд, пропонує запровадити переатестацію суддів і поглибити перелік санкцій для суддів. Це допоможе змінити, зламати от таку систему? Будь-яка відповідальність вже накладає, так би мовити, відповідні обов'язки. Але ж ми маємо розуміти, от якщо взяти філософію права, то право – це те, що ви вважаєте правильним або неправильним. Це перше. Друге – це те, що є традицією. Те, що вважаю я, або те оточення, на яке ви враховуєте. І вже тільки третім – це те, що написано на папері. Норма. Тобто, знаєте, от я маю вже 33-річний досвід правничий. І я зрозумів головне, що якщо норма життя покладається в норму права, вона буде працювати. Якщо ми під надуману норму будемо намагатися загнати реальне життя, воно буде знаходити якісь лазейки і, так би мовити, обходити цю норму. Тому правила життя треба покласти в норму права. Тоді воно буде працювати. На сьогодні, чи є у вас певна інформація от у співпраці з громадськістю, про це ми вже почали говорити на початку ефіру, чи є якісь уже певні пропозиції від суспільства, як покращити систему суддівської влади? Так, я ж до обрання народним депутатом був 3-4 місяці керівником управління юстиції в Сумській області. Перше, що я зробив, це посприяв створенню при управлінні юстиції саме громадської ради, яка сформована з найкращих представників професійних правничих спільнот. Адвокатів, нотаріусів, антикризових керуючих, правозахисників. Для того, щоб громадська рада, правнича, таке, знаєте, велике правниче віче, могло моніторити діяльність управління, давати рекомендації, пропозиції. Тому, коли я отримав проекти законів, я передав на цю громадську раду, щоб юристи в різних галузях права своє бачення сказали, щоб адвокати своїми очима побачили цей проект закону і дали свої пропозиції, нотаріуси, правозахисники, антикризові керуючі. Тоді це буде дійсно думка професійної правничої громадськості. Тоді закон більш-менш буде вдосконалим. Ви особисто власні пропозиції будете вносити до цих двох документів, адже робота над ними триває і в кінцевому випадку має бути єдиний узгоджений варіант. Їх можна сформулювати дуже коротко. Якщо ми ще не доросли до виборів суддів, або суспільство не дійшло, треба хоча б при призначенні суддів враховувати думку професійних правничих об'єднань, професійної правничої громадськості. Хоча б це. Тоді це буде більш-менш, знаєте, як фільтр. Бо найкраща люстрація – це вибори. Суспільство вибирає. І воно ж дає оцінку. І від нього нічого не скриєш. Особливо ж і журналісти ж знають, да? І можна зараз проаналізувати життєвий шлях будь-кого. Тому, якщо ще суспільство не доросло до виборів суддів всією громадою, там, де він має так би, здійснювати правосуддя, то хоча б питати про обрання того чи іншого, або при призначенні того чи іншого, професійне громадянське суспільство, юристів, адвокатів, в середовищі якого працювала ця людина, вони дадуть об'єктивну, більш-менш об'єктивну оцінку. Пане Олександре, на вашу думку, чи запрацюють відповідні зміни, ці законопроекти, ці документи, які ми з вами говоримо, у кінцевому рахунку? Адже, дивіться, закон про люстрацію тієї ж самої суддівської системи, він майже не діє на практиці. Судді позиваються до суду. В такому випадку можуть звертатися до суду. Як бути в такій ситуації? Закон про люстрацію ж буде змінено. І готуються пропозиції і зміни до законодавства. Це найкраща, скажімо так, модель люстрації, але ж вона, ви пам'ятаєте, була предметом компромісу, воно було прийнято ще
попередньою, так сказати, Верховною Радою, і будуть готуватися відповідні зміни і доповнення до закону, щоб все ж таки, ну, люстрація справді дала суспільству іншу владу, а суспільство все-таки, ну, довіряло цій владі. Бо головним чинником будь-яких перетворень, ну, є все ж таки громадянське суспільство. Головний інвестор будь-якої країни – це народ. А в нас народ, на жаль, банківській системі не довіряє. А банківська система – це кровоносні сосудини будь-якої економіки. А якщо ми не довіряємо нашій банківській системі, ну як може працювати економіка? Головний, хто вистояв на майданах – це народ. Головний, хто захищає країну на сході – це люди, народ. Якщо народ довіряє владі, а влада працює на народ, багато чого буде змінено. Якщо ні, ну, на жаль, мало що вдасться зробити. Особливо зараз же ж буде ще і місцеві вибори. Треба і дуже важливо, дай такий швидкий крок, переформувати от всі гілки влади саме на місцях. Ви ж бачите, що відбувається там в Кіровограді, в інших. От, коли громада не довіряє тим чи іншим, ну, керівникам місцевих громад, міст. На законодавчому рівні що це має бути? Це внесення зміни до Конституції чи прийняття ухвалення певних законодавчих актів? Ну, я думаю, що і треба вносити зміни до Конституції, треба визначатися з системою виборів. А за якою системою виборів мають відбутися ці місцеві вибори? Адже парламентські вибори так і залишилися на старій змішаній системі. За якою системою мають відбутися вибори на місцевому рівні? А чи готові ми, це ж громадянське суспільство має відповісти, чи готові ми к виборам на партійній системі? Чи можемо ми назвати будь-яку партію зараз, яка більш-менш структурована, організована, має відповідну довіру суспільства? Краще, якщо це буде на партійній системі. Але в будь-якій економічно розвинутій країні, ну, 2-3, ну, 5 партій, от, бо є ж по великому рахунку дві моделі будівництва будь-якої держави. Ліберальна або, скажімо так, соціал-демократична. У нас 200 партій. Чи готове суспільство к виборам на партійній системі? Це ж має відповісти і суспільство, і політикум, і Верховна Рада. Краще, якщо б на партійній системі були ці вибори. Але ж важливо ще й провести і адміністративну реформу, і реформу місцевого самоврядування. Це те, про що ви питали. Це ж не тільки просто назвати, що передано щось, якісь важелі, да, на місцевий рівень, а це й придати реально і бюджети, і формування бюджетів, і формування всіх гілок влади, ну, як, знаєте, от в економічно розвинутих країнах там і шерифа обирають, да, або і є муніципальна там міліція або поліція, і всі, так би мовити, гілки влади підконтрольні місцевої громаді. І громада відповідним чином, вона ж, їй краще видно, ніж з Києва, от, хто чого заслуговує і хто, так би мовити, може реально реформувати або відповідати за ту чи іншу галузь. Пане Олександре, ну ви як і правник, і як народний депутат, тоді підсумуйте ті реформи, які вкрай необхідні для країни. Звісна річ, що потрібно сьогодні приймати певне законодавче поле і потрібно певне фінансування для їх реалізації. От на 2015 рік, які мають бути зроблені кроки парламентом, і які реформи можна втілити в життя уже протягом 2015 року? Які з реформ? Які ви бачите потрібні реформи, які можуть уже запрацювати у 2015 році? Два стратегічних виклики перед державою. Це зовнішня загроза і внутрішні проблеми. І їх не відірвеш. І якщо реформи не будуть проведені, а ви ж бачите і сигнали світової спільноти, що все ж таки нам обіцяють підтримку, обіцяють допомогу, в тому числі і фінансову, тільки за умови проведення реформ. Якщо не буде подолана корупція, якщо не буде проведена справжня люстрація, то ми не витримаємо ні зовнішньої загрози, ні внутрішнього збудження.
громадянське суспільство має побачити, що все ж таки якісь зміни відбуваються, що є реакція влади на їх, так би мовити, запити. Да. До речі, я ж подав проєкт закону саме для того, до змін до деяких законодавчих актів, з ціллю посилити саме вплив громадянського суспільства на дії влади. Тобто, знаєте, коли... Якщо порівнювати з сьогоденням, такого впливу він вкрай низький, його не відбувається? Ну, розумієте... Яким чином ви збираєтеся посилити його? Інколи є... От, задаєш питання, коли ще не був народним депутатом, що... А, є ж моє право, а посадовець відповідає так, а де написано, що я зобов'язаний? Так от, посилити вплив – це відповідальність, де закласти саме нормою вплоть до відповідальності адміністративної і кримінальної, якщо нема реакції на запити мирних зібрань або запити громадських організацій, то посадовець має відповідати, по-перше, нормативно він зобов'язаний реагувати, приймати громадських активістів, якщо це є наслідками мирних зібрань, дозволених. От. І відповідним чином відповідні терміни реагувати. Якщо цього не буде, вплоть до адміністративної і кримінальної відповідальності. Тоді, ну, хоч через страх, влада будь-яка буде реагувати на об'єктивні, скажімо так, запити громадянського суспільства. Ну, а по-іншому як? Дуже вам дякую, все зрозуміло. Це був Олександр Суганяко, народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка». Дякую, що були з нами. До зустрічі.